Чому так довго? Питання, над яким замислюються українці впродовж уже кількох місяців, очікуючи на голосування Палати представників. Більше про політичні тонкощі американської допомоги та Заходу загалом поговоримо з нашим гостем у студії Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас, дякую, що прийшли рано вранці, фактично. Вітаю вас, дякую вам. Отже, Джонсон заявив про можливість голосування після великодних канікул і лише пропонує це, ну так би мовити, справками. Диявол в деталях. Що це? Це намагання зсунути процес чи намагання навпаки його загальмувати? В першу чергу це намагання приписати цю перемогу собі. Mm-hmm. Тому що до цього все, що розглядалося, все, про що говорили, це пакет Байдена. Це те, що це демократи пролобіювали, це те, що демократи найбільш проукраїнська партія. Mm-hmm. В останній місяць ми бачимо трохи зміну риторики Трампа. Якщо попередньо Трамп казав, що Україна – це корумпована діра, яку взагалі не треба зважати, зараз ми чуємо інше. Що, виявляється, Байден винний в тій війні, яка відбулася. Що, виявляється, Трамп взагалі би не допустив війни. А якби вона почалася, він би дав Україні в разі більше, ніж дав Трамп. Ніж дав Байден. І тому, відповідно, у республіканців, у трампістів, в першу чергу, зараз партійне завдання – зробити так, щоб пакет допомоги для України був республіканським. Щоб, умовно, Трамп на наступних дебатах або на наступному своєму ралі міг сказати: ось бачите, що мої хлопці і дівчата зробили, ось бачите, які ми круті, ми ще не у владі, а ми вже допомагаємо Україні. Тому ключове зараз – це досягти такого формату законопроекту, щоб його проголосували, але при цьому Трамп і його оточення змогли сказати, що це їх ініціатива і їх законопроект. Угу. Американці зараз обговорюють варіант, за якого, ну, зокрема, спікер Джонсон теж озвучив його вчергове. А за цього варіанту Україна отримує не допомогу, а кредит. Uh-huh. Ну, принагідно хочу згадати, що ленд-ліз, бозна де. Так. Але от кредит нам вже пропонують. Так, чи ще не пропонують, а точніше, можуть, в принципі, запропонувати. Які нові умови це за собою, якби, спричиняє? І як це змінить взагалі? І чи взагалі, чи достатньо це відповідь на потребу України у війні? Ну, по-перше, для нас це далеко не ідеальний варіант, зі зрозумілих причин. По-друге, варіантів такого кредитування наразі три. Перший варіант – це варіант Трампа. Це класичний кредит, бо він просто хоче заробляти, йому все рівно де, все рівно на кому, йому треба заробляти. Тому які там будуть відсотки, які будуть умови – невідомо, але це явно найкраще, ніж те, що пропонує, скажімо, Міжнародний валютний фонд. Тому це нашій економіці було достатньо складно. Другий варіант кредиту – це так званий законопроект Джонсона-Маккола, який вони прописували ще півтора тижня тому. Деталей в нас нема, але ключове, що казав Маккол, це безвідсотковий, безстроковий кредит. Mm-hmm. Тобто, умовно, так, Україна буде винна за цю зброю, але, можливо, це візьмуть з російських рахунків, можливо, це візьмуть з відсотків, які ці російські рахунки заробляють, можливо, це заплатять наші європейські союзники, можливо, міжнародні організації. Невідомо. Тобто, умовно, ось вам зараз зброя, ми рахуємо, скільки ми вам дали, з грошима розберемося потім, займайтеся. Mm-hmm. Це варіант Джонсона-Маккола, який найбільш ймовірний буде втілений, бо інший просто жодний не прописаний. Третій варіант – це той, з яким Ліндзі Грем приїжджав в Київ. Він це теж називав кредитом, але по тому, як він це подавав, що ви заплатите лише за те, що захочете залишити, це ленд-ліз 40-х років минулого століття. Це класичний формат ленд-лізу. Тому чи є для нас окей ця схема? Ну, за наявних умов будь-що, що дасть нам зброю, є окей. Якщо обирати між нічим і цією схемою, то... Так, і тим паче ця схема може сама себе потім закрити за рахунок, як ми з вами вже казали, російських коштів, або підтримки союзників, або підтримки міжнародних фінансових організацій. Тому наразі, якщо це буде виглядати як компромісний варіант, то воно таким буде. Ну, от згадуючи російські кошти, Reuters повідомила буквально напередодні, що американські законодавці, в принципі, готові обговорювати і ця суму, яку Reuters назвала, від 5 до 8 мільярдів доларів. Ну, по-перше, це замало. Так. Скажімо так, нам треба набагато більше, але чи може бути це от тим самим, тією самою подією, коли, знаєте, як кажуть, крига з кресла, льот тронувся? Так, насправді нам треба оця перша передача російських активів. І в ідеалі, щоб це були державні російські активи. Так, безумовно. Бо це має символічне значення. Абсолютно. І це буде прецедент. Це навіть з юридичної точки зору прецедент. Останній раз, коли державні активи передавалися третій стороні, це було за часів падіння афганського режиму ще на початку 2000-х, коли Талібан прийшов до влади. І, відповідно,
Президент Алібану в екзелі дав добро американцям виняти з міжнародних інституцій всі активи Афганістану і використовувати їх на відновлення, на зброю і так далі. Тому у нас перше буде прецедент, коли діюча держава, на жаль, досі діюча держава Російська Федерація, втрачає державні активи через свою терористичну агресивну поведінку. Насправді це дуже і дуже правильний прецедент, який треба пропрацювати. Бо ж російські активи в Штатах, вони дуже різноманітні. Величезна кількість фірм російських олігархів, інвестиційних пакетів, інфраструктурних проєктів. З цього всього можна заробляти. Це все можна передати, це набагато простіше. Майно арештоване, люди засуджені, є рішення судів, все, передаємо майно. А от державні активи – це трохи іншого калібру річ. І тому навіть 5 мільярдів, навіть 10, ще ви правильно сказали, ці гроші нас не врятують, але це дасть поштовх, це дасть початок не лише в Штатах, але в Європі, в країнах групи Семи, в інших державах, де російські активи досі присутні. Який спротив цей процес може зустріти? От, який ви бачите? Є два таких спротиви. Перший неадекватний, ну це самі росіяни, пропагандисти, їх партії. Адекватний спротив. Адекватний спротив є значна частина економістів, причому достатньо вагомих, причому з хороших інституцій, які кажуть про те, що це прецедент важливий, але небезпечний. Так, тому що це міжнародне право власності, це право суверенітету держави над власними активами. Умовно, ми можемо забрати російські активи. Але що тоді забороняє мовному Китаю, мовній Індії, Ірану, будь-якій іншій державі сказати, а от ми хочемо забрати активи Міжнародного валютного фонду. От у нас зберігається частина наших рахунках транзитних. Тобто створення прецеденту, за яким може діяти інші. Так, достатньо небезпечно. І тому Захід був доволі обережний з цим. Тобто ця тема правильна, вони про це говорять давно, але в них не було цього апарату. І от багато питало, до речі, про те, чому саме зараз воно активізувалося. Бо за останні два роки, допоки точилася ця дискусія, американці не сиділи, склавши руки. ФБР, Мін'юст, всі інші розвідслужби США і банки, до речі, і Федеральна резервна система отримали додаткові законодавчі повноваження. Тобто Конгрес дав їм можливість займатися цими питаннями. Він врахував усі гострі кути, причому зробив це настільки тонко, що деталі навіть не розкривають, як це буде працювати, щоб, умовно, Росія і Китай не змогли винити якесь протидію цьому. Тому чому зараз це активізувалося? Тому що на то є інструменти. Чи є цьому опір? Безумовно, є, і опір аргументований. Але чи можна цей опір зламати? Можна. Говорячи про прецеденти, якщо я помиляюся, то виправите мене, але мені на думку спадає те, що Росія якраз була першою, адже вона почала відчуження оцих активів компаній, які пішли з Росії. Так? Тобто залишилися активи. І навіть нещодавно, чи то минулого тижня, чи то вже цього, було повідомлення, вже не знаю, наскільки правда, що бачив, то бачив, що начебто на одному з авто заводів тепер виробляють, значить, ті самі автівки, тільки під іншою маркою, ну, типу, піратські. Так, насправді то так і є. Але це ж приватні кошти. Ну, так. Міжнародні транснаціональні корпорації – це приватні корпорації. Тому, коли ми кажемо про російські кошти, ми кажемо про кошти… Про державні, так? Да, Федерального банку Російської Федерації. І, на жаль, з цими коштами все набагато складніше. От приватні кошти російських мільярдерів, олігархів і так далі, якщо доведена їх причетність до військових злочинів, проти них вже є карні справи. А в карних справах найчастіше є приписка з конфіскацією майна. Майно конфісковується, передається. Все чинно, благородно, без жодних юридичних питань. З державними грошима трохи складніше. Більшість міжнародних компаній, в яких росіяни за абсолютно комуністичною традицією експропріювали майно, уже подали на Росію в суд. Вони працюють по своїм судам, по міжнародним судам і так далі. Але росіяни не ризикнули забирати державні інвестиції Федеральної резервної системи США. От, незважаючи на всю свою риторику, що Захід – це сатаністи і так далі, не ризикнули чомусь. Ну, ми розуміємо, чому. В принципі, так тут навіть говорити не треба. А то, якщо підсумувати це, то ви передбачаєте взагалі можливість там найближчому майбутньому, віддаленому, взагалі створення фонду фінансування України за рахунок російських активів? В принципі, це можливо в сучасному світі? Це станеться, це точно станеться. Не факт, що це одразу буде механізм, от російські кошти, тримають російські кошти. Непогана історія розвивається в Європейському Союзі, де російські кошти, вони продовжують крутитися на ринку, але окрім операційних видатків, 10% 90% передається Україні. Мені здається, в Москві має всіх так бомбити і палати, того, що їх же кошти заробляють на Україну.
ключове для нас питання. Ці кошти будуть на зброю, тобто зброю нам перестануть давати так, як давали в 2022 році. Чи, як ми попередньо планували, ці кошти будуть на відновлення? Бо в кінці 2022 року все-таки декларація про відновлення України, так звана декларація Луганова, сказала, що 80% відновлення України має бути або інвестиційні кошти, або кошти російські експропрійовані. Тому, допоки ми не вирішили це питання, мені важко сказати, яке майбутнє цих грошей. А найважливіше, найскладніше питання, чи треба українській дипломатії, умовно кажучи, ризикувати і казати, ні, не давайте нам зброю за ці кошти, це має бути на відновлення. Ось це питання, на яке поки я не бачу в наших дипломатів відповіді. Особливо в умовах, коли потреби зрозумілі. Абсолютно. І зброя необхідна конче. Ну от, власне, про зброю зараз і поговоримо. Не буде замовлень, не буде Таурусів. Німецька компанія, яка виробляє далекобійні крилаті ракети, зупинила їхній випуск. Ну, а щоб перезапустити виробництво, необхідно замовлення від уряду Німеччини, який не поспішає укладати оборонні контракти. Чому? Де замовлення для німецького ВПК? Тетяна Логунова розкаже більше. Замовляйте, німецькі зброярі публічно звертаються до уряду країни з проханням якомога швидше зробити державне замовлення на виробництво далекобійних крилатих ракет «Таурус», щоб компанія, яка їх випускає, не втратила постачальників та фахівців, які працюють над ракетною програмою, і мала змогу у разі необхідності швидко наростити виробничі потужності. Про проблеми з випуском «Таурусів» журналістам розказав керівник німецької дочірньої компанії концерну MBDA. Це провідний європейський розробник та виробник ракетних систем. В інтерв'ю одному з німецьких видань Томас Готшильд повідомив, зараз компанія не випускає далекобійні крилаті ракети «Таурус», бо й досі не отримала замовлення від офіційного Берліну, а без нього роботи немає. Закон забороняє нам виробляти озброєння про запас. Для цього потрібен спеціальний дозвіл від уряду на основі замовлень. Його в нас немає. Оборонна промисловість не може творити дива. Схема «сьогодні приходить замовлення, а завтра поставляємо продукцію» не працює. В дискусіях з політиками ми завжди зазначаємо, наскільки залежні від планових замовлень. Оборонна промисловість потребує довгострокових контрактів, щоб мати можливість забезпечити короткострокові потреби. Вже зараз, каже Готшильд, перезапустити виробництво «Таурусів» буде непросто через втрату постачальників та дефіцит сировини, зокрема вибухівки. У нашій галузі зупинення виробництва, як у випадку з «Таурусами», є серйозним викликом. У таких випадках наші постачальники, якими часто є компанії малого та середнього бізнесу, зупиняють виробництво. Вони не можуть собі фінансово дозволити підтримувати виробничі лінії. Отже, якщо ми отримаємо нові замовлення на «Тауруси», нашим постачальникам спершу доведеться знову організувати виробництво і шукати необхідну сировину. Дотепер німецький концерн поставив на ринок майже 1000 «Таурусів», 600 на озброєнні Бундесверу, ще майже 300 замовила Південна Корея, 43 ракети придбала Іспанія. Вартість однієї ракети – 1 мільйон євро. «Тауруси» – постійна тема переговорів між Україною та Німеччиною. Офіційний Київ вже майже рік просить німців передати українському війську ракети, які ще називають вбивцями бункерів, бо вони здатні вражати найбільш захищені об'єкти та укріплення ворога. Надання Україні «Таурусів» підтримують і німецькі політики, як опозиціонери, так і члени урядової коаліції. Утім, канцлер Шольц, від якого залежить ухвалення цього рішення, вперто каже «ні». Чому, точно невідомо. Навіть сам Шольц весь час вигадує різні причини. Найчастіше у поясненнях канцлера фігурують такі. Не хоче ескалації, боїться, що ракети неправильно запрограмують, вони долетять до Москви. А ще не готовий відправляти разом з ракетами фахівців Бундесверу, які вміють їх наводити. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Ну, німецьких ракет поки що немає, але коли будуть і чи будуть взагалі, чи ухвалять відповідне рішення у Німеччині, чи чекати постачань далекобійної зброї від наших західних партнерів, продовжимо говорити про це з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Він сьогодні гість у нашій студії. Пане Олександре, от як взагалі ви оцінюєте перспективи європейської допомоги на противагу американській? Взагалі, чи може, чи здатна, це головне питання, яке нас непокоїть останні, напевно, півроку вже, чи здатна європейська допомога компенсувати відсутність чи там американської? Скажімо так, до того, як Чехія змогла знайти 800 тисяч снарядів для України, були величезні сумніви. Зараз ми бачимо, що Європа завдяки своєму, скажімо так, більш м'якому іміджу, завдяки своїм контактам на глобальному півдні, в
Центральній Азії, вони можуть набагато більше. І не тільки тому, що вони зараз відроджують свою економіку, вони змінюють економіку на військові рейки, вони вміють знаходити, вони вміють військову дипломатію. Бо Штати в цьому плані, в протистоянні різкому з Китаєм, з росіянами, виглядають як агресивна сторона, і мало хто готовий з ними йти на співпрацю. З європейцями тут набагато простіше. Вони створили собі за останні 30 років дуже м'який, такий поблажливо дипломатичний імідж, і як би не було дивно, зараз це їм грає на руку. Тому повністю закрити питання щодо Сполучених Штатів, як ми з вами, до речі, на минулому ефірі ще казали, ну, неможливо. Тому що Штати – це все-таки промисловий гігант з унікальними технологіями, унікальними мережами виробництва, якого перекрити майже неможливо. Але зараз Європа показує місяць за місяцем, що вони можуть пришвидшитися, вони можуть працювати. І якщо винести за дужки Німеччину, то вони дійсно можуть робити те, що вони мають робити. І Німеччина, яка готова давати більше, яка дала вже поза основним пакетом допомоги два додаткових транші, яка дуже багато для нас робить. Єдина проблема в Німеччині і Європі залишається – це Олаф Шольц. І це його неготовність, як він каже, бути канцлером війни. Це його особисті риси, страхи, я не знаю, параметри. Чи це зумовлено якоюсь позицією там його партії і так далі? Насправді зараз на цьому етапі це вже його особиста позиція. Тобто, якщо раніше в нас не було рішення Бундестагу, коли пам'ятаєте, був альтернативний законопроект, його завалили. Але потім вийшла коаліція. Коаліція на чолі з партією Шольца сказали, ми той завалили, бо він був неправильно оформлений. Ось правильно оформлений, ще більш жорстким текстом, і ми за нього всією партією голосуємо. Є Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, кабінет, який підбирав Шольц. Вони всі кажуть, що окей, ми готові дати Тауруси, ми готові робити більше. Давайте, і спеціалістів, і ракети, і все. Виробники кажуть, ми знайшли фінансування. От правильний у вас був зараз сюжет, що ви не даєте нам офіційних замовлень, ми самі знайшли. Rheinmetall, MDBA, всі інші, вони розвиваються. І Шольц залишається останнім, якого аргументи є абсолютно індивідуальними. Я не хочу бути канцлером війни, я не хочу війни з Росією, я не піду на ескалацію, тобто нема формату, що він це робить для Німеччини, він це робить для себе, для власного політичного іміджу. І отут варто додати, що раніше у німців була дуже така внутрішня дихотомія велика. 65% німців підтримували допомогу Україні, але з них 65% 90% погоджувалися з політикою Шольца не давати Тауруси. От як воно сходиться, незрозуміло. Але свого часу, рік назад, для Шольца це було аргументом. І він це постійно на цьому наголошував. Зараз опитування зовсім інші. Зараз майже половина німців готові підтримати передачу Таурусів. А Шольц залишається на тій же річної давнини позиціях. Цікаво, як Шольц поводитиметься, чи вже поводиться в ситуації, ми бачимо, як в ситуації, коли насправді в Європі зараз мусується тема можливого нападу Росії на країни НАТО, і можна скільки завгодно не хотіти війни з Росією, і в Україні теж не хотіли війни з Росією, кому вона там потрібна, але Росія може почати першу, як вона робила це, зробила принаймні з нами. А тим не менше, до 33 мільярдів євро спільний фонд виріс в Європі. Чи здатен буде старий світ підтримувати в довгостроковій перспективі такі об'єми допомоги? Має бути здатним. От, по-перше, це питання політичного реалізму. Це те, про що ви кажете, що можна не хотіти війни скільки завгодно, але це її не відведе. Ну, вибачте, про це казали ще римські класики, що людина, яка хоче жити в мирі, готуйся до війни. Я дам вам парабеллум. Абсолютно. Тому, по-перше, це вже реалізм. Тобто ми хочемо зберегти, ну, не просто там моральну, територіальну цілісність, ми хочемо зберегти бізнес і активи. Нам треба зброю, щоб їх захищати, нам треба ППО, нам треба підтримка України, бо навіть банально це газотранспортна система України, яка досі потрібна Європі. Це агроринок України, який, незважаючи на поляків і всіх інших, досі потрібен Європі. Тому це політична необхідність. Європі і світу, як показала практика і світу. Абсолютно. Це політична необхідність, це економічна необхідність і це інвестиційна можливість. От будемо циніками, але насправді, дякуючи великим оборонно-промисловим компаніям, і американським, і європейським, їх уряди починають розуміти, що ну, це не просто правильно, це, чорт забирай, дуже і
дуже класно і корисно для економіки, бо це десятки тисяч робочих місць, це купа нових заводів, причому нормального важкого виробництва, на яке треба і транспорт, і енергія, і технологія, і навіть, я не знаю, освіта фахова. Абсолютно. Тобто це реальний запуск економіки. Це рушій, якби, людського прогресу взагалі економіки, ну це аксіома, напевно. Так, ну, на жаль, Європа за останні 30 років забула такі базові політико-економічні аксіоми і жила трохи в іншому світі. Але Франція, Британія, Італія багато в чому, більшість Німеччини, вони вже починають розуміти, що так, повернулася оця епоха, коли ВПК дійсно було центром економічного розвитку. І ще одну тему хотів би з вами обговорити, але спочатку подивимося сюжет. Громадяни Таджикистану масово тікають з Росії. Після теракту у Крокус-Сіті-Холі, за який затримали таджиків, у РФ здійнялася хвиля ксенофобії проти вихідців із Середньої Азії. На них сиплються погрози, посилили облави проти мігрантів. До чого це може призвести, розкажуть наші колеги. Антимігрантська істерія у Росії з погрозами та ненавистю. Все після звинувачення 9 вихідців з Таджикистану у вчиненні теракту у Крокус-Сіті-Холі. Користувачі служб таксі відмовляються від поїздок з водіями-таджиками. Здравствуйте, якщо ти таджик, скасовуй замовлення, я з тобою не поїду. Поліція посилила перевірки людей зі східною зовнішністю, а лідери діаспор рекомендують своїм співгромадянам не виходити з дому вечорами. Проблему визнали в таджицькому уряді. Там констатують, їхні громадяни прагнуть покинути Росію. Багато дзвінків дуже. Це, швидше за все, не стільки скарги на утиски, скільки страх наших громадян. Паніка. Багато хто хоче виїхати. Зараз ми відстежуємо ситуацію і у нас приїжджає до Таджикистану більше, ніж їде. У Росії живе і працює близько 3 мільйонів таджиків. Це при 20-мільйонному населенні країни Центральної Азії. Півмільйона отримали громадянство РФ. Теракт у Крокус-Сіті-Холі і причетність своїх співвітчизників жителі Таджикистану називають страшною трагедією. Це велика трагедія для нашої країни, тому що через це підмочений її імідж. І тепер через дії цих злочинців постраждає весь таджицький народ, який живе і працює в Росії. Усі, хто причетний до цього злочину, повинні понести відповідне покарання. Мої співчуття родинам і друзям тих, хто постраждав у цих подіях. Увесь таджицький народ, я вважаю, не підтримує тероризм. У тероризму немає національності та релігії. Трудові мігранти з Середньої Азії у Росії працюють переважно на важкій низькокваліфікованій роботі – прибиральниками, будівельниками, торговцями. Вони заповнили трудову нішу, у якій самі росіяни працювати не надто хочуть. Для самих же таджиків це було нагодою вибратися з бідності. Та останнім часом, говорять люди, їхнє становище в РФ значно погіршилося. Окрім принижень і утисків за національною ознакою, вони тепер ризикують опинитися на війні проти України. Я працював у Росії близько 5 місяців. Причиною мого повернення стали безпідставні рейди правоохоронців проти трудових мігрантів і перевірки. Коли почалася війна і Росія напала на Україну, такі облави посилилися. Вони спрямовані проти таджиків, узбеків і киргизів. Головно проти цих 3 народів. Після теракту російські силовики посилили облави проти мігрантів. Тих, хто має громадянство, змушують йти у військо. Нелегалів видворяють з країни або теж заганяють в армію під загрозою депортації. Точних даних, скільки вихідців з Середньої Азії уже в лавах окупантів, немає, але відомо про кілька десят загиблих таджиків. Є й захоплені в полон. Пропонували або тюрма, або контракт. Контракт я вибрав і приїхав до України. Кинули нас на передову. Я хочу сказати, не треба сюди йти, тому що тут м'ясо. Полонені вихідці Середньої Азії розповідають про знущання, обман та приниження з боку росіян, які називають себе борцями з нацизмом. Насправді ж ним пронизане все російське суспільство. І тепер новий сплеск ксенофобії на тлі теракту в Крокусі може зле прислужитися країні-агресорці. А більше відкриває наступний фронт. Фронт з боку мусульман. Це вже викликало істерію в відношенні до мігрантів. Так, що навіть Кадиров на це відреагував, сказав, що не треба всіх грести під одну гребінку, що не треба там проти мусульман і так далі.
І це дуже добре. Це ще один розкол в російському суспільстві, за який будуть ститися. Будуть ститися, я думаю, особливо, коли вона так знущалася над тими бідними таджиками. Російська влада, схоже, і не збирається зупиняти хвилю ненависті у бік мігрантів. Адже для неї страхи і протистояння в суспільстві – лише новий привід для закручування гайок і репресій. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Як у Кремлі розвиватимуть сценарій теракту у Крокусі і як пояснити російські звинувачення українців у цьому теракті? Продовжимо розмову з нашим гостем у студії. Це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, це найскладніший відтинок нашої розмови, ну так. Тому що нонсенс. Тому що ми зараз з вами говорили от перед під час сюжету, що напередодні Reuters уже написала, Іран попереджав спецслужби Росії про те, що там буде теракт, що там Аль-Каїда збирається і так далі. Три джерела Reuters наводить, ну, анонімні, тим не менше. Так. Як буде розвиватися це все? Чому Україна? Ні, ну я розумію, чому Україна, тому що Росії зараз будь-який привід треба. Абсолютно. Так, але на що це взагалі впливає? Це взагалі нас в світі сприймають чи за нормальних людей після таких слів в Росії? Нас так, росіян так. Ні. Ну, тобто ну, всі ж розуміють, всі бачать, що навіть, вибачте, вже ці жарти про те, що... Аль-Каїда вже сказала, це ми. І ІГІЛ подає в суд на те, що в них забрали авторське право на теракт. Абсолютно, ну, люди готувалися, вчилися, а в них забрали таку можливість. Тобто... Це внутрішнє інформаційне споживання росіян. Бо що ми побачили в результаті? По-перше, ми побачили послаблення позиції Кадирова, який защитник мусульман, батальйон Ахмат, пам'ятаєте, була самомобілізація була мусульман по Росії під кадирівським крилом, і всі чекали, що ось зараз він щось там зробить. Але він провалився з Вагнером, якого мав або зупинити, або підтримати, ні те, ні інше. І зараз коротка заява, що не потрібно всіх під одну гребінку. І нічого не відбувається. Він не захищає своїх братів-мусульман, хоча якби це основа його іміджу. Тому позиції Кадирова послаблені максимально. Це успіх для Кремля. Друге, пройшов вже Всеросійський собор церков, чи як вони його там називають, неважливо. Вони видали новий наказ. Новий наказ абсолютно нацистського характеру, в якому найбільша частина – це про сім'ю, як має будуватися сім'я, як мають активно рожати, як мають активно рожати, як мають спаровуватися росіяни, щоб це було більше православних, ніж мусульман, що священна війна з Україною не закінчиться, поки не будуть побєди, що Захід – це сатаністи, які хочуть знищити Росію, вони розв'язали війну, а ми її закінчуємо. Абсолютно нацистська доктрина, яка устаканилася якраз після цього теракту. І в ній нічого про єдність росіян, там, православну, мусульманську, як вони раніше з цим гралися, буддистів навіть дов'язували, нема. Росія православна і буде такою, хто б що не хотів. Це друга така ідеологічна перемога Кремля. А третє, ну, це вони показали загальну хворобу всіх диктатур. Вони нікому не вірять. Жодних проблем в них нема, ніколи не буде і не було. Вони все найкраще знають, вони все контролюють, і в них все добре. Тобто Кремль показав дві сили з Кадировим і з новою ідеологією, але показав одну велику слабкість. Угу. Вони не оцінюють реальність адекватно, і назад повернення до адекватної оцінки реальності в них вже просто немає. Яким чином Росія, а ми знаємо, що Росія з ІДІЛ, ну, стосунки в них були, якщо не теплі, то принаймні раціональні. Яким чином це може змінитися зараз? Чи взагалі здатне це змінитися? В 2015 році, як зараз пам'ятаю, великого шуму в соцмережах наробила оця пісня ІДІЛ. Ну, тоді в них було два типи контенту, це страти і якісь нові пісні. Гімни такі. Да. Оце, що російську мову скоро. Вони ж спеціально переклали російською, виконали. І тоді Росія на це не відреагувало. Хоча там були фрази і про Казань, там були фрази про Татарстан, про Ідель-Урал, про Крим там було, що і Крим вони нібито повернуть до мусульманської уми. І зараз, коли ми дивимося на дії ІДІЛ-КА, от, на жаль, у нас це не висвітлюється, але на порталах, де ІДІЛ може свою комунікацію хоча б неформальну вести, почалися розмови про російську уму. Ума – це спільнота всіх мусульман. Але в той момент, як захисник мусульман не захистив, як інші мусульманські країни не змогли зробити нічого з Росією. А Москва навпаки зараз транслює якісь там білі цінності. Так, ну абсолютно, білий нацизм, православний білий нацизм. ІДІЛ каже, ми захистимо мусульман, от ми повернемося, Росія має бути мусульманською, ми відколимо те, що має бути наше, ми все зробимо. Тобто ІДІЛ пішов на пряму конфронтацію. Зараз вона почалася з цього теракту, ідеологічно ця війна тільки починається. Тому насправді для Росії ризики лише зростають.
прийшли. Вони можуть собі вірити в православну Білорусію скільки завгодно, але проти них грає навіть статистика. От за останню наявну статистику 2020 року, в середньостатистичній православній родині, ну, ті, хто називається православні, хоча ми самі розуміємо, 0,7 дитини на родину. В середньостатистичній мусульманській 2,7 дитини на родину. Тому чи є Росія православною державою? Поки що. Угу. І чи буде вона такою? Ось, не буде. Добре, в політиці дуже добре відомо, коли два, ну це китайський принцип, два тигри, так. Коли там долині щось між собою з'ясовують стосунки, значить мавпі краще посидіти на дереві. Угу. Якщо два тигри, умовно так. Два тигри, я схему зараз розглядаю, угу. Я ніяких метафор не вживаю. Так. Умовно, два супротивника, Кремль і ІДІЛ. Що робити Україні в цьому сенсі? Україні продовжують співпрацювати з Заходом. Бо оця перерва, допоки Кремль відволікається на внутрішній тероризм, на проблеми з меншинами і з усім іншим, наше завдання дуже просте. Працювати з Заходом, на цьому прикладі висвітлювати все те, чим є Росія. Тобто все, що ми раніше казали західним партнерам, от навіть вчора в нас було дуже багато з колегами переписок, ми просто казали, а ми ж вам розказували про це. Ми ж вже казали, ось бачите, православний нацизм, православний джихад, священна війна, воно все є, вони самі це визнали. Це перше, як це використати. А друге, в Україні давно були проекти стосовно національних меншин РФ. Тому що їх в першу чергу гонять на обій в Україні, але їх національні центри спротиву, їх еліта, їх інтелігенція сидить в Києві. У нас були законопроекти щодо їх підтримки, і в Пораді Європи ми їх подавали, і в Верховній Раді, і в ООН ми цю тему піднімали. Це саме той момент, коли цю тему можна активізувати. Багато хто каже, що там нема перспективи, що це не варто робити, але цей наратив варто підтримувати. Так, тому що, якщо ми кажемо, що прикінцева мета наша в дезінтеграції російської державності, в зміні російської державності, в відміні імперськості російської держави, хай навіть без дезінтеграції, то саме ці національні еліти стануть поштовхом до цієї зміни імперськості. І тому саме зараз той момент, коли ми можемо зайняти проактивну позицію. Не просто росіяни погані, давайте їх клеймити, а росіяни погані, але ось є народи, які страждають так само, які гонять помирати, а тепер звинувачують усіх смертних гріхах. Давайте щось зробимо для них. Угу. Дуже коротко, так. Ми вже добігли все кінця. Єдине, що про майбутнє. Чи може собі Україна, чи не може собі, неправильно, чи може Україна опинитися по сусідству замість Росії із цілою купою національних, але ісламських держав? І що тоді робити? Цілком може. Кордон цей буде невеликий, тому що все-таки прикордонні області населені історично українцями, тому не будемо скривати цей факт. Але що в цьому випадку робити? Те, що вони сприймають Україну як партнера, який прихистив їх в час війни, допоміг і буде допомагати надалі, це стане нашим квитком до безпечних і нормальних сусідів. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Як завжди, дякую. Приємно вас тут бачити, приємно з вами розмовляти. Це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був у нас гостем у студії.